Порядка 400 единиць техніки, а також 100 тонн майна. Як це відбувається? Тобто як це організовано? Значить, база, в даний час ми знаходимося на території бази зберігання та ремонту озброєння військ, авіаційних військ і захисту. Довгий час ця техніка зберігалася, образці цієї техніки зберігалися в частині. Тобто образці є випуска 70-х, 80-х років. І при необхідності, зараз при необхідності використання техніки, коли ми знімали її з зберігання, а також була ще техніка надлишкового майна, яка була в непотребі, яка була виведена, так сказати, із обліку Збройних сил, яка була в реалізації там чи де, от, ми її знову вернули до себе, встановили і відправили в армію. Як? Запчастинами нормально? Запчастинами? Запчастинами не зовсім нормально. Запчастини є проблема. От. Але деякі поломки, вони потребують не обов'язково запчастини, а вони потребують там баки перекають, їх треба паяти. От. Тормозні системи, їх треба просто прокачувати, міняти сальники, міняти составні частини. Тобто, якби, не проблематично. А з запчастинами, ті, що глобальний ремонт, де глобальний ремонт в техніки, то зараз є бюджетні гроші, виділяються. І ми на Кременчуцькому вагоностроїтельному заводі партію відремонтували в прошлому році, а на сьогоднішній день у нас ремонтується техніка в Фастові, там ремонтний підрозділ. І також в Полтаві є моторна автокомпанія, яка теж определенну часть техніки відремонтувала як волонтери за свій кошт і за бюджет. Деякий час деякі техніки була за бюджетні гроші відремонтувала.